У багатодітній родині Риженків готуються до святкування Різдва 25 грудня. Діти прикрашають ялинку та разом вивчають святкові пісні. Зараз родина Риженків живе у селищі Кушугум Запорізького району. До цього виховували дітей у будинку сімейного типу у селі Дунаївка, що на Мелітопольщині. Після 6 місяців окупації у серпні виїхали звідти. Діти всі в такому очікуванні, всі ждуть подарунків, веселого настрою. Загалом у родині 19 людей, з них 15 – це діти різного віку. Подружжя Риженків Андрій та Ольга опікуються всиновленими дітьми. Кажуть, для них дата святкування Різдва наразі не є визначальною. Люди переносять дати і устраюють якісь свята, застолья, все, що завгодно. Але самого головного деякі і не вспоминають, що це народження Ісуса Христа. Дата поставлена людьми. І людьми вона і зміщується, тому строїть навколо цього якийсь ажіотаж, я думаю, не варто. Як прийняла церква, так і святкують люди. Українська церква також дає якісь свої пріоритети з того, що кожна громада орієнтується історично, етносом своїм і конфесіям, які є на території, да? Бо греко-католики, у них одні там католики, до інше. Під час повномасштабної агресії російських військ перенесення дати святкування Різдва набуло політичного забарвлення і може спричинити розбрат у вірян. Завдання церкви – навпаки, виховувати єдність у суспільстві, каже преосвящений владика, єпископ Запорізької та Мелітопольської православної церкви України Фотій. У цьому році на засіданні синоду дозволило парафіям, які забажають, святкувати Різдво, служити святкове богослужіння різдвяне 25 грудня. І подивитися, наскільки ця реформа така календарна сприймається віруючими людьми. Для віруючих людей зміна календаря – це ж не тільки самої дати Різдва, а і всіх дат церковного року. Ми ще не визначилися, тому що діти, так як Святий Миколай, також вони звикли до 19 грудня, тому ще не знаємо. Я вже звик празднувати це свято 7-го, тому мені так зручніше. 7 січня. Чому саме? Не знаю, виросла так при такому вірі. Мої батьки святкували, я теж так святкувала і будемо так святкувати. Будемо святкувати, як вся Україна. Впроваджувати вже нові традиції, да? Або не нові, а старі наші українські. Валентин Пересипкін, Карина Галунова, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.